Триває лікування військового антитерористичної операції тернопільського артилериста капітана Дмитра Мирзлікіна. Військовий, який під час боїв на Сході зазнав значних травм, незабаром їде до Києва на чергову операцію. Що уже довелося пережити, боєць розповів журналістам. Коли прийшов час обирати фах, Дмитро Мирзлікін без вагань вирішив – хочу бути як батько, артилеристом. І у випадку необхідності захищати свою землю від ворогів. Так і сталося. У складі 24-ї окремої механізованої бригади поїхав на фронт. Пригадує, як 11 липня 2014 року під Зеленопіллям Луганської області, супроводжуючи військові колони, потрапив під обстріл градами. Отримав я багато вогнепальних поранень, це все були осколочні поранення, всього в мене було 10 осколків. Один був в голові, зайшов в праву провушину і зупинився біля лівою. Солдати, хочу відмітити, що це був мій екіпаж, машина старшого офіцера батареї, і я дуже їм дякую за те, що вони, фактично вони врятували мені життя, коли я вже лежав, вони до мене підбігли, знайшли мене, перев'язали мені ногу жгутом, бо я стікав кров'ю. Віднесли в район, так щоб там вже не де стріляють, це було пшеничне поле. Я час від часу приходив до тями, чув, що вони кажуть, що треба машину, щоб збирати ранених. Вони один побігли в ту лісопосадку, розвантажили одну машину «Урал» від боєприпасів. Так Дмитра разом з іншими пораненими вивезли до населеного пункту, де лікарі надали першу медичну допомогу. Потім постраждалих гелікоптерами доправили на лікування до Дніпропетровська, а згодом до Києва, де йому із голови витягнули осколок. Але незабаром виникли інші проблеми. У мене почалося зараження ноги, і вона дуже гноїлася. Два тижні мене капали антибіотиками, дуже сильними, і через два тижні спалили внутрішню флору шлунка і кишечника, і стала загроза або жити зі шлунком, з внутрішніми, з кишечниками, або постала загроза про ампутацію ноги, тому що це загноєння, воно не припинялося, перегресувало, і казав лікар, що без ноги ти ще будеш жити, а без шлунку ти проживати, жити не зможеш. Але якось операція пройшла успішно, нога залишилася. Сьогодні Дмитру вдячні усі за його мужність і подвиг. Під час перебування у Тернополі додому до військового приїжджав президент, щоб особисто подякувати і нагородити орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. 13 квітня Дмитро Мирзлікін вирушає до столиці на чергову операцію. 13 квітня я виїжджаю знову на операцію в місто Київ по зняттю апарату зовнішньої фіксації, вирівнювання кістки, і для подальшого лікування. Тепер Дмитро Мирзлікін – старший офіцер відділу обліково-мобілізаційної роботи обласного військового комісаріату. Там планує працювати й надалі. Зараз у відпустці через хворобу.